На Майдані Незалежності прощались з бійцем Інтернаціонального легіону, військовим інструктором та волонтером Кшиштофом Тифелем. Один з його друзів приїхав на прощання з Польщі. Only to protect Ukraine. Він вірив, що він треба Україні. Багато людей в Інтернаціональному легіоні допомагає Україні бути незалежною. Приїхав, щоб попрощатися з ним. Після війни ми планували відвідати Карпати та Вінницю, але зараз побачимо, що буде в майбутньому. Це дуже важко для всіх нас. Кшиштофу було 33 роки. До Рівного прибув 26 квітня, після чого був інструктором з тактики ведення війни. Для мене він молодший брат. Коли війна почалась, я в перший день був на кордоні. Поїхав в Київ, забирав людей, котрі були під ракетними обстрілами. Я бачив багато в Ірпіні, Бучі. Він вчив тут, як поводитися в бою, і він знав, що багато його друзів гинуть. І він сказав мені: «Мартіне, я мушу їхати воювати». На фронт Кшиштоф вирішив поїхати, коли побачив, що багато тих, кого він навчав, гинуть. Кшиштоф займався цим, тому що він вважав себе підготовленим. Він ще в Польщі, будучи, був скаутом, він навчався довго в армії і все життя вважав себе, по суті, солдатом. І він хотів захищати, а не вбивати. Тобто він сюди приїхав, щоб захищати наших людей. Кшиштофу було дуже важко приймати той факт, що люди, яких він готує, гинуть. І він розповідав, що він не раз був на похоронах близьких людей або тих, кого він знав, братів своїх товаришів, от на саме цьому Майдані, на якому відбулося прощання. І це було дуже боляче для нього. Видно було, який в нього був поганий настрій, і він насправді постійно рвався на фронт. Тобто, чому він рвався? Тому що вважався більш підготовленим за більшість тих бійців, які йшли. Частину праху Кшиштофа поховали в Рівному, як той і заповів. Частину в його рідному місті, в Польщі. Чому він захотів взагалі, щоб залишитися в Рівному, щоб його тут поховали, бо він дуже любив Україну. І він завжди казав, що тут краще, ніж в Польщі. Не знаю, як поляки до цього поставляться, але він справді дуже любив нашу країну, нашу культуру. Він носив завжди синьо-жовтий браслет з Майдану, хтось йому подарував. Такий вже старенький видно було. І видно було, наскільки він нас сильно підтримує. Поховали загиблого на кладовищі Нове. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.